саму задачу. Задача у нас була проникнути туди, в тил противника, по максимуму витіснити противника з своїх позицій, по максимуму закріпитися. Одна вулиця, зліва справа, справа були регулярні війська, так як це було замітно по їхніх діям, їхньому передвіженню, їхній сплощенності, займання оборони. А от зліва, там де були ДНРовці, вони просто нічого не робили, вони просто боялися, вони просто сиділи і захищалися, відкидувалися гранатами. Ну, тобто це люди, які не підготовлені, які не підготовлені. Плюс є документи, документи Російської Федерації, новітня зброя, РПГ-7В з різними насадками. У нас в Україні таких розробок немає. Немає. Якби вони були, то вони б були і у нас на озброєнні. Скільки ви їх накришили, плюс-мінус, можеш сказати? 12 чоловік. Вчора ми нарахували 12 чоловік, плюс підбита БМП-2, МТЛБ з екіпажем. Близько 15-16 чоловік було знищено, плюс дві одиниці техніки.